виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх констатує, армія хоч і приведена у повну готовність, але не може активно діяти. Бо суспільством це буде розцінено як застосування сили проти власного населення. Адже де-юре в Україні відкритої агресії Росії немає. Керівництво Російської Федерації не визнає причетності своїх військ до подій в Криму. Крім того, керівник Міноборони наголосив, що Україна не готова до воєнної суперечки з Росією. Нашій армії потрібні значні фінансові затрати на її розгортання, підготовку та оснащення, адже росіян поблизу наших кордонів у декілька разів більше. Тож нині триває мобілізація до Збройних сил України. Мобілізація до Збройних сил України триває. Щоправда, поки беруть добровольців. Та все ж нині армія у повній бойовій готовності. Тривають серйозні навчання у східних та південних областях. Готові до захисту батьківщини і західні з'єднання. Наша бригада знаходиться зараз в повній бойовій готовності вже більше тижня. На минулому тижні були заплановані і виконані льотні зміни з метою підготовки льотного складу. Насамперед, метеоумови. Наші побратими знаходяться в Криму не по своїй вині, зараз така ситуація виникла в державі. Ми готові підтримати їх будь-яку хвилину, і ми ними пишаємося, що вони підтримують український свій народ. Техніка справна, готова до бойового застосування, морально-психологічний дух особового складу в задовільному, можна сказати, в відмінному стані. Ми готові до виконання любого наказу. Щоправда, звіт виконувача обов'язків міністра оборони не такий оптимістичний. Нині із 41 тисячі сухопутних військ повністю готові дати відсіч агресорам лише 6 тисяч. Тоді як на східному кордоні Росія вже зібрала 220 тисяч своїх вояків. І кілька десятків тисяч інтервентів вже орудують у Криму. Також за росіянами істотна перевага у танках, літаках та кораблях. Бо останні 4 роки українське військо свідомо знищували, каже нова влада. Тим часом міністр оборонного відомства пояснює, Збройні сили України поки не мають юридичного права розпочинати воєнні дії, оскільки не запроваджений воєнний стан. Де-юре немає відкритої агресії, і Росія не визнає присутності своїх військ у Криму. Ми привели всі Збройні сили у ступінь готовності повна. Всі Збройні сили зайняли полігони у відповідності до плану навчань, як на східному, так і на південному напрямках. Але результат дуже невтішний. На війні перемагає організація, ресурси, стратегія, тактика і бойовий дух. На сьогодні у Збройних силах є тільки останні дві складові. Це тактика і бойовий дух. Колишній командувач десантними військами України Іван Якубець сьогодні заявив, Росія провадить жорстоку психологічну війну проти наших вояків. Їх залякують, їм погрожують або навпаки пропонують за зраду вітчизни великі зарплати і хороші посади. Та наші солдати тримаються і не піддаються на провокації. Хоча відповідно до наших законів і міжнародних норм мають абсолютне право на оборону від будь-якого агресора, чи то російського, чи озброєних самооборонців, чи козаків-сепаратистів. Ми маємо право на своїй території вільно пересувати війська, показати Росії, що ми готові до захисту свого суверенітету і недоторканності, для того, щоб весь світ і країни-гаранти зрозуміли, що ми готові до радикальних дій, тому що зараз стоїть оце перед нами дуже важлива задача – бути в Україні як незалежній державі чи ні. Тож тепер українські військові відставники високого рангу просять у держав-гарантів нашої безпеки рішуче діяти, аби зупинити російських агресорів. Водночас колишній голова Служби зовнішньої розвідки України генерал армії Микола Маломуш наголошує, вплинути на Путіна, який відверто ігнорує нову українську владу, можуть винятково лідери Великої Сімки. Лише в такому форматі з пакетом домовленостей ескалацію в Криму можна зупинити. Тобто широкий пакет повноважень, гарантії по Криму, гарантії по російськомовному населенню, гарантії відповідно інтересів Російської Федерації в економічній сфері, але без втручання. Тобто цей пакет, який стане базою для послідуючих домовленостей. Але перша умова – це припинення ескалації, але повпливати на Путіна, як рівно переговорщика, я наголошую, як не учасника конфлікту, він на це не піде, рівного переговорщика з рівними особами. Ірина Шлебніна, Василь Софінюк, Вікторія Рощина, Факти ICTV.